Ну, мы не стремимся к картинке, ну, конвенциональной. Мы эксперты, что ты Ну, хорошо, прячешься но за мы не... компьютер? И кепку надо поправить. Не... Добрий день, дорогі глядачі. Я експертка Ганна Циба, а це експерт Давид Чичкан. І ми надзвичайно раді нагоді розпочати дискусію. І для того, аби вона була більш динамічною, ми зібрали запитання заздалегідь. І деякі з них прийшли нам завчасно, ми навіть змогли вже продумати відповіді і зібрати коментарі ще в інших експертів. А деякі запитання надходили ось буквально протягом останніх хвилин. І я розпочну із першого запитання, яке поставила нам Ольга Валенсьяга. І запитання звучить так. Хто і як определяє розміри гонорарів в інституціях сучасного мистецтва? Ну, я скажу з власного досвіду, емпіричного, так, роботи в інституціях сучасного мистецтва і взагалі от про Україну трохи характеризую ситуацію. Скажу, що якогось єдиного переліку гонорарів визначеного насправді немає, і кожна інституція, кожен проект сплачує в мірах своїх можливостей. І є якийсь, мені здається, просто такий мінімум, да, за який не можна заходити. Ось таке мене теж цікавило запитання – лекція і перформанс. Чи має гонорар бути для чогось із них вищим? Адже якби те і те оригінальний продукт, який готується протягом якогось часу, але з одного боку перформанс – це як таке мистецтво, яке ніби дороге, дорожче, ніж інтелектуальна праця. З іншого боку – лекція, пророблена, заглиблена. Це теж така дуже серйозна інтелектуальна робота, і для того, щоб підготувати лекцію, часто потрібно читати літературу. І тому це все якби дуже важко. І виглядає так, що якщо немає ціни, то це вся ця робота, вона або безцінна, або просто якась неоцінена, або вона нічого не варта. Mm. Я не знаю, Давиде, що ти думаєш. Чи... Це мають робити профспілки, вони мають визначати мінімум. Ну добре, давайте перейдемо до наступного питання від Олександра Пархоменко, яке звучить так. Чому багаті багатіють, а бідні бідніють? Давиде, ну я віддаю тут тобі відразу слово. Ну, я відповім просто, тому що гроші роблять гроші, а бідність примножує бідність. Ну, я задав питання експерту настоящому Денису Півош. Ага, тобто ти бачив це запитання, да? Я просто да. І я попросив буквально в двох словах, і він сказав, що без проблем, це два слова. Концентрація капіталу. Ну так, звісно, але мені здається, ми повинні якось це розшифрувати трохи. Ні, мені кажуть, для цього є Вікіпедія. Ну, я з останнього я бачила статистику про те, що ось під час коронакризи рівень доходів найбагатших людей в світі, він зріс. Тобто їм криза якимось чином пішла на користь. Да, ця вся інформація є онлайн. Наступне питання від Євгена Карася. Наскільки це справедливо, що гроші платників податків витрачаються на сучасне мистецтво, яке їх не цікавить? Да, від себе хочу сказати одразу, що це гігантська проблема. Я неоднократно ездил на резиденции, которые мне оплачивали налогоплательщики стран, в которые я ездил, из своего кармана, получается, что... И я испытывал громадный стыд, потому что я понимаю, что я никак не обслуживаю интересы этих налогоплательщиков, я не создаю контент, который они смотрят, но мне оплачивают проезд, селят, платят стипендию. І, допустим, Гауде Полонія тратить 2 мільйони злотих. Це польська, я вибач, переб'ю. Гауде Полонія – це резиденція, піврічна резиденція у Польщі від Польського міністерства культури. Да, і от вони раз в год тратять 2 мільйони злотих тільки на українських і білоруських художників. Ну, тут Олексій Буйстов на этот счет дав коментарі, що це хороший пример того, як государственная програма чітко працює на інтереси государства, а іменно на розробку польських тем і польської культури. Силой нанятых интеллектуалов из ближнего зарубежья. Я у него переспросил, что это налажение культурной гегемонии в Украине и Беларуси. Бюстов сказал, что так, это очень целесообразное использование бюджетных средств. Да, определенно, налажение культурной гегемонии. Что нам говорит на этот счет Денис Пилош? Он говорит, что можно, но не всегда. И в первую очередь на инфраструктуру для существования современного искусства. Чтобы рабочие могли им заниматься, например. А вот эта всякая свер-иск, который рабочему человеку не нужен, то, наверное, и не нужно на это тратить деньги.
Ну, ти прокоментуєш це якось? Що говорить Моніка Шевчук? А, да, нас, ми взяли... Наша любима кураторка із Білостока говорить, що держава не може, а повинна. Сучасне мистецтво є невід'ємною частиною культури, дуже важливим інструментом соціальних змін, що формує суспільство. Без культури, включаючи сучасне мистецтво, немає нації. От, як говорить нам Моніка Шевчук. Моніка Шевчук і Вольдемар Татарчук якраз такі двоє кураторів, які надзвичайно багато, мені здається, зробили для українського мистецтва, для підтримки його, тому що вони якраз активно залучають дуже українських і білоруських, грузинських митців, запрошують і приймають в своїх інституціях резидентів. І в такий спосіб, насправді, це дуже велика підтримка і навіть матеріальна. Ну, інше питання, чи потрібно полякам. Мені здається, потрібно, тому що поляки... Ну от Бюстов говорить, що це експансія культурна. Мені здається, це все-таки більше про діалог. Це такий, якби, ну, культурний обмін. Я, наприклад, була би дуже рада, якби хтось в Україні привозив побільше мистецтва з інших країн. Вибач, це така ремарка. Давай тепер просто перед Ульяновим. Да, Анатолій Ульянов хоче сказати от, про бюджетні гроші на сучасне мистецтво. Він говорить, общий ответ таков, що правящий клас... Ти не закриваєш своє обличчя? Там яка різниця? Ну, так удобніше. Ну, ми не стремимося картинки, ну, конвенціональної. Ми експерти, чого ти прячешся за комп'ютер? І кепку треба поправити. Общий ответ таков, що правящий клас завжди контролює образування і культуру, так як з їх допомогою підтримує гегемонію і свій порядок речей. Далі вопрос, о якому государстві і якому правящому класі річ. Олігархи, наприклад, вбахивають в іскусство для капіталізації репутації, так що хтось отмиває щось. Для інших це непосередственний бізнес. Я сейчас как раз изучаю вопрос искусства как оружия в классовой борьбе. И в частности, искусство на службе народа, правда, на примере кино. И по определенной конфигурации могу представить себе бюджетное искусство. Опять же, художественная практика по своей сути оппозиционна государству и власти. Но на практике мы знаем, что бывают лакуны, когда контроль за нарративом художника не совершается как должен. И вопрос тогда не в том, из бюджета ли деньги, а что говорит художник. Бюджетные деньги – это деньги народа. Если художник в своем искусстве с народом и за народ делает искусство в интересах людей, а не власти, почему бы и нет? Вот такой вот комментарий. Ну, дякуємо, Анатолію, за такий розгорнутий коментар. У нас тут коментарі від Георгія Сандула. Клас. Это юрист трудових ініціатив. Говорит, что можно и нужно тратить деньги из бюджета. Потому что это в первую очередь вопрос национальной безопасности. І удовлетворення культурних потребностей національним, а не імпортним продуктом. Ага, тобто Жора, він говорить з точки зору ринку праці. Ну, справді, дійсно, ми працевлаштовані, да, якимось чином вся ця індустрія існує, люди отримують зарплати, вона фінансується, і справді вони виробляють якісь оригінальні продукти. Тут можна говорити не тільки про національні інтереси, але, мені здається, взагалі для людства навіть краще, коли суспільство кожне сучасне виробляє якусь свою культуру, ну і звісно, якщо вона не дискримінативна, якщо вона толерантна, то це абсолютно в інтересах людства. У нас ще є коментарі Петра Федоровича Маркмана. Несподівано. Архітектора, да, несподівано. Несподівано ти зібрав коментарі. Вот. Він говорить, що взагалі не стоїть, говорить, з бюджету деньги на сучасне мистецтво. Не государственна це забота. А говорит, а в нашем случае особенно будет большой бардак из-за толкотни у корыта. Мы знаем, что Петр Федорович, он мастер острот. Ні, я просто шутка. Хочу сказати, що насправді ну, так не буває, тому що Україна завжди фінансувала якісь культурні заходи і також, наприклад, про сучасне мистецтво. Да, я знаю. І якось враховувались інтереси усіх державних якихось національних великих ансамблів, хорів. І мені здається, що сучасне мистецтво теж має право на підтримку. Інша річ, що чи має бути державне замовлення, оце якась пропаганда. Що якщо ніби, але я, звісно, можу відповісти, що ні відразу, тому що це гроші самих людей, платників податків, а не гроші держави. Тому вони мають бути витрачені не на інтереси держави, а в принципі, якби за запитом суспільства. Як визначити, що потрібно людям? Ні, ну зрозуміло, що повинні бути забезпечені якісь базові потреби.
І ось вони ніби не забезпечуються, а на мистецтво все-таки якісь кошти знаходяться і перенаправляються. Тут Женя Моляр пише, каже, незрозуміло, чому сучасне мистецтво взагалі потрібно відокремлювати від інших благ, які фінансуються з бюджету. Ну так, Женя якраз говорить, мені здається, так як і Жора, з позиції ринку праці. Тобто, якщо на цьому ринку праці, знову ж таки, є люди, які роблять свою роботу добре, то чому б не профінансувати їхню діяльність бюджетним коштом, якщо дуже багато бюджетних коштів витрачається, наприклад, на неочікувані статті. Наприклад, проведення якихось дуже дорогих прийомів, якісь такі розважальні заходи теж, які коштують багато коштів ось на рівні держави. Угу. Є ще за у нас коментарі? Тут є така ідея персепективного бюджету. Самому вирішувати, куди підуть гроші. Побори. Коли платник податків чи платниця самостійно визначає, каже, що я не хочу, щоб мої гроші йшли на підвищення зарплат поліції чи там. Да, ну це було б непогано, але щоб ввести, мабуть, цю і програму. Тоді можна буде побачити, чи потрібно платникам сучасне мистецтво. Але ми знаємо, що суспільство критично ставиться до сучасного мистецтва. Я пропоную перейти до іншого запитання. Ні, тут коментар від Нікити Кадана. А, да, прошу, будь ласка. Але це останній, а от так інтернет пропадає, якщо я так ставлю. Боже, а може ти тоді поставиш отут, дивись отак, добре. Так, да. І тебе буде видно. Видно, так? Да? Да, нужно тратить. Общество таким образом освобождается от диктатуры иллюзорного консенсуса. Ведь очевидным образом современное искусство – это не то, что нужно всем налогоплательщикам. Но если, например, патриотическое воспитание, государственные праздники, парады и прочее подобное – это тоже то, что не совсем нужно. Однако заявить об этом – значит расписаться в нелояльности и стать до некоторой степени нежелательным гражданином. То современное искусство в государственном музее или национальный проект на Венецианской биеннале – это абсолютно легитимный объект общественной ненависти. Оно навязано, оно спущено сверху, оно имеет глубоко эпитетский характер. Иначе говоря, оно есть образ несправедливости. Однако этот образ рефлексирует, раскрывает, объясняет нам себя. Вызванное им возмущение продуктивно и имеет, по сути, освободительный характер. Короче говоря, бюджетная поддержка современного искусства – это форма очищающего страдания для общества. Я чомусь тут загадала про Пінчук-арт-центр. Ну це ужасно. Паша Марква передав привіт. Наступне запитання від Арсена Савадова. Звучить воно так. Кому був вигоден профсоюз медіаторів ПАЦ? Насправді круто, що Арсен Савадов актуалізував це запитання. Я дещо насправді шокована. Да, але ну, сама постановка така, кому був вигоден профсоюз медіаторів ПАЦ, може... Я думаю, що може... він все-таки був вигоден медіатором ПАЦ. Да, мені теж так здається. Це... Да, ну я хочу сказати, що чим, ну, профсоюз медіаторів ПАЦ нужен не тільки медіаторам ПАЦ, но і всім нам. Тому що чим більше профсоюзів, тем больше солидарности между профсоюзами. А чем больше солидарности между профсоюзами, тем больше солидарности между людьми. И как нам показала ну, Беларусь сейчас, профсоюзы могут, если они солидарны с друг другом, представлять из себя большую силу. Да, я намагаюсь зрозуміти, звісно, ти абсолютно ну, і защищать правий. Права я просто друг думаю друга про це запитання. Тобто воно це про те, що вони нічого зрешті не отримали, що їх просто звільнили, в цьому не знаю. Ну, мені здається, він виник, тому що він був їм потрібен, тому що вони хотіли вибороти собі якісь кращі права, а те, що вони, їм не вдалося і їх звільнили, ну це просто дуже симптоматично, здається мені, для України, але це ще нічого не означає, тому що насправді це класний прецедент. На прикладі Білорусі про те, як громадські протести підтримав профспілковий рух і цілі заводи, виходили люди, їх виводили профспілки, і це саме це стало аргументом насправді для Лукашенка, вийти до людей, почати діалог, давати відповідь, да? Георгій Скандул теж коментує. Нагадаємо, що Жора Сандул – це юрист і активіст, юрист організації трудові ініціативи, да, такої профспілкової. Трудові ініціативи – це така громадська організація, яка надає підтримку профспілковим рухам. Говорить, що профсоюз ПАЦ – це примір того, що і сектори економіки, в якому традиційно не було профсоюзів, демонструють готовність к об'єднанню ради дійсного улучшення умов труда.
ПАЦ може бути навіть некоторим орієнтиром. Да, ну я взагалі на початку дуже раділа, що в Пінчук-арт-центрі з'явилася профспілка, що вона була абсолютно якби самоорганізована, що молоді люди, вони об'єдналися, вступили безпосередньо прямий діалог з керівництвом, просили собі там якось поліпшити, да, умови роботи. Це настільки виглядало революційно, я абсолютно це вітала. Тут ось наступне питання від Бьорна Гендельфа Хендехоха. Вибачте, я. Ну, така зараз... фамілія. Ні, я ще раз. А наступне запитання від Бьорна Гендельфа Хендехоха, і звучить воно так. Чому анархісти проти Леніна? Давиде, ну це запитання до тебе, тому що ти анархіст, і я думаю, ти зможеш розказати. Ну, це, я думаю, первичний Ленін проти анархістів був. Как бы, хто на кого напав. Ні, але з теоретичної точки зору анархісти ж справді проти Леніна. Тому що Ленін определенним образом інтерпретував Маркса, и как бы решил воплотить диктатуру пролетариата в то время, когда все, собственно, социалисты стремились к советам. А диктатура пролетариата, она отрицает советы. Вот. И как бы поэтому ленинизм не любят не только анархисты, а социал-революционеры всех мастей. Ну да, все, кого репрессовала большевистская партия. Але... Всі ліві ініціативи, включаю УНР, все-таки Українська Народна Республіка, це була соціалістична республіка. Ну так, да, і всі були якби роздавлені ну, партією більшовиків. Тому всі не люблять ленінізм. Мені здається, це запитання взагалі виникло тому, що у нас якось от в Україні чомусь публічні дискусії, якісь такі дуже широкі, які там беруть участь журналісти, також якось абсолютно політики, змішується дуже розмита категорія лівих, лівої ідеї. Якось насправді це дуже-дуже багато різних абсолютно концепцій, бачення, філософських. Да. І, але все це якось поєднується в одне, якесь таке дуже розмите поняття, яке абсолютно асоціюється з Радянським Союзом. І держава була соціальною, але ось вся ця концепція, в принципі, ленінізму, вона досить така авторитарна, і це такий якийсь дуже там градус лівого, дуже такий специфічний, тому що сучасна ліва ідея, вона відрізняється з тим, що вона навпаки, якби нічого не так... не нав'язує, а орієнтована на інтереси кожного індивіда, абсолютно така диверсифікована. Але да, абсолютно це в українському публічному дискурсі якось шивається, і все це таке вороже, на все це накладається клеймо радянського. І, до речі, тут не можна не сказати про декомунізацію знову і знову вчергове, що це ну взагалі дивний термін. До чого тут декомунізація, якщо має бути насправді дерадянізація, тому що ми говоримо про спадок радянської держави передусім, і це має називатися відповідно. Мені здається, що з цим ось якраз з демонтажем пам'яток і перейменуванням вулиць тільки проблем, тому що все це, весь цей рух, він названий неправильно від самого початку. Він абсурдний взагалі. І через це його неможливо так, якихось трактування. Вони знесли пам'ятник приурочений революції 1905 року. Так, да, яка була буржуазною. Ну, тобто, була в рамках демонізації повний абсурд. Несмотря на те, що це революція, вона как би розбудила і національна в Україні, в Польщі, в Білорусі. Ну, я не знаю, на сам кінець у нас є запит на пісню і... Так, від Олександра Соловйова. Олександра Соловйова. Це його улюблена пісня. Побачимо. Насолоджуйтесь. На все добре, дякуємо за увагу. До побачення.